Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Ти ж зруйнував нас, ти сплюндрував нас, де ми лиштали, закладав тюрми, збудував ти греблі там виначені кістами, а ми ж народ, народ не жебраки. Збудував ти греблі там виначені кістами, а ми ж народ, народ не жебраки. Хочем волі, хочем кращої долі, хочемо рідні розвивати цвіт, хочемо просвіти, хочемо летіти, як так, як так, як так далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як так, як так, як так далекий світ. Ей, ще до бою, браття, за волю, час же ставати, до бою вже час. Жеребуть гармати, спавнилися ката, віддай, віддай Україну назад. Жеребуть гармати, спавнилися ката, віддай, віддай Україну назад. Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, слава! Щирий привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України надсилаю я, генерал капелан УВР Борис Голодюк, Павло Дністер. 1 вересня 2020 року у 919-му фільмі «Поклик Христа і УПА», де я знімаю вівторок за новим стилем, це перший день осені, за старим стилем це є 19 серпня. Ще і моя зустріч з вами почалась з сумної пісні. Пісні тої, яка відповідає тим настроям, які є зараз, на жаль, серед нас, що ще більше ми бачимо страсті України, страсті інших країн від Богом проклятих сатанистів, глобалістів, які хочуть зробити знищення людства і всякими біологічними, бактеріологічними, хімічними способами і, власне, вакцинами і вірусами, і чіпувати тільки тих, з яких вони хочуть мати своїх рабів. Але ми віримо, що Бог верне наших козаків, не зробив, а сонце неба храмів. І під цей славний козацький марш люди почують сюди і побачать, як вертаються наші козаки без гармат, без танків, без ракет, але з тими щаблями, які будуть так сонячно сіяти, що всяка нечиста сила, яка буде в них стріляти, буде пропадати. І збір козаків, як сказала Пресвята Божа Мати, як я передаю вже багато років, як написано в 2006 році, в жовтні, у третьому універсалі УГВР, найбільший, перший, з Богом Божою Матінкою, буде у нас, в Франківську, на горі Богородичній, там, де є село Вовчинець, Колодівка,
І там зійде срібний палац Богородиці, в якому зберуться 33 тисячі людей, смертних, які є родичами безсмертних людей. Збереться по 100 чоловік, родичі від кожного чудохраму, які зійдуть у світ. Отже, в світ зійде 324 чудохрами, з яких воскресне по 1000 святих, з них 500 божих воїнів, нагадаю вам я, а 500 людей цивільних. І з кожного чудохраму вийде, власне, 10 бричок, запряжених двома білими кіньми, як це було у випадку з пророком Іллею, якого Бог забрав саме на такій бричці, запряженій двома кіньми, на сонце Боже. Нагадаю вам я і, власне, прошу зупинити відео і помолитися, щоб скоріше була та пора. Нагадаю, що це малюнок з книжки Біблії, яка, на жаль, заборонена, власне, за те, тайно, за те, що в ній є зображення синьоокого русого Ісуса Христа, про що розповідав вам я. І, власне, перед з'явою Ісуса Христа, нагадаю вам я, має бути з'ява чорноокого, чорноволосого вже Христа вночі, а Ісус прийде днем у четвер, і з ним воскреснуть не всі, а тільки герої, друзі УПА ЗСУ, святі в нових вічно молодих тілах. І має вернутися пророк Ілля, який за життя не знав смерті, але який має загинути, згідно 11 глави Откровення Івана Богослова, в Старому Єрусалимі, після проповідання там Божого Слова, за пророцтво УПА, за те, що столиця Христа явно, славно, в той час уже стане у нас в Україні біля Івано-Франківська, гліть Новий Єрусалим, зійде в Галичину, і що це чудо, як передала Пресвята Божа Мати, і Бог показав знаки, буде в той же день, коли будуть сходити чудо храми, у четвер, і тоді зійде срібний палац Богородиці. Новий Єрусалим має зійти між моїм рідним селом Загвіздя і селом Степана Бандери, Угринів середній, Бандерів Угринів, я добиваюсь вже 30 років, щоб назвали то село, а місто Калуш Бандерівськом. І, власне, в 2008 році між нашими селами було велике чудо. Вночі, вечором, 8 годині, кілька хвилин, люди бачили, як сіяє хрест розп'ятим Ісусом. І після того припинилася найбільша повінь, яка була в історії Прикарпаття з 23 по 27 липня. І яка, на жаль, повторювалася і в 2009 році, і в 2010 році до липня, аж поки не з'явилася група людей, які за 40 кілометрів очолені нашим почесним другом УПА Оксаною Зваричук, віруючою Української Православної Церкви Київського Патріархату тоді, зараз це Православна Церква України об'єднана, власне, із села Розсільна, почали щосуботи приїжджати до мене в Франківськ молитися зі мною, як з прихожанином храму УГКЦ, головного собору нашого Свято-Воскресінського, який водночас посвячений був на свято Успення, але потім було Боже передання, що він має бути посвячений на свято Воскресення, тому що найбільші чуда Воскресення святих зі всіх, власне, країв світу будуть саме в Прикарпатті, тому що в Україну має зійти 200 чудохрамів, і з них найбільше, найкрасивіші, яких буде найбільше людей воскреслих. Серед них, нагадаю вам, 100 священиків. Переважно в Галичину зійдуть храми, з яких воскресли священики
УГКЦ, колишній, хоч у Бога вже буде єдина церква. На Східній Україні, звісно, священники Православної Церкви України, навіть Московського патріархату, які будуть закликати до покаяння тих, що за Путіном підуть. Ті священники, які стали в Бога священниками, наприклад, як Степан Навроцький, наш офіцер капелан, якого при житті не визнавали священником, зокрема на Івано-Франківщині. Гугліть інформацію про нього, Степан Навроцький, стигматик УПА. Перший в світі, якому було присвоєно звання офіцера-капелана УПА посмертно в 1944 році на першому засіданні Української головної визнаної ради та ємно, щоби не вбивали, не переслідували його рідних близьких, села Залуква, яке, власне, поруч давнього Галича, 25 кілометрів від Франківська. Його родина, моя кохана дружина Оксана, бабуся якої спецзв'язкова УНУПА, яка бачила і спілкувалася живим Бандерою, нашим славним героєм, з Степаном Навроцьким, який був її троюрідним братом, з Романом Шухевичем, з багатьма іншими, дуже хороша, побожна людина. В час похорон моя теща, дружини моєї мама Ольга, засвідчила, що мама її у білому вбранні, в час уже, коли труна засипалася землею, піднялася на сонце Боже, і плач тої жіночки, яка теж уже в Бога свята, теща моя дорога, яка має воскреснути в Франківську, хоч вона своїм чоловіком похована у його рідному селі Тязів, власне, змінився на щирий, щасливий сміх. Бо вона сказала: люди, моя мати свята, моя мати йде на сонце Боже. Ну, якось так, по суті, люди на неї подивилися в більшості з подивом. А серед тих, хто найбільше повірив їй, звісно, був я. І дякую Богу, що і мама моя свята, і теща, і бабуся моєї Оксани, і моя бабуся приснилися мені як дуже гарні, молоді, недавно пророчому сні, разом з іншими воскреслими героями родиною нашою, як ми, люди смертні, маємо гостину з ними безсмертними, серед тих, що були коло мене. Були, слава Богу, діти мої, що за них я особливо переживаю, деякі рідні, близькі, ну і, звісно, вам в цей перший день вересня, я це говорю, що не задля якоїсь такої, знаєте, самопохвальби, чванства, а задля правди святої, що в той страшний час, коли нечиста сила хоче нищити всілякими способами нас, а особливо мене, що я перший в світі сказав, що Путін – це антихрист у газеті «Поклик», як тоді таємний офіцер-капелан, коли він став тільки КГБістом, я сказав, що він стане ще президентом Росії і буде незмінно ним, хоч його будуть підміняти двійники, він сам буде старіти, він буде бридкий, але ще через двійники у світі він захоче свою диктатуру зробити і в Києві одного з двійників коронувати на царя. Власне, за ці пророцтва нечиста сила, звісно, нашого газету заборонила, зняла з реєстрації і дала наказ, власне, причіплятися до документів, які були в нас. В той час ми хотіли, ну, суперечити тому, іти в суд людський, але Божа мати сказала: суд Божий на це буде сину, молись, щоб скоріше Бог з Божим військом прийшов в Україну. Може, буде ласка Божа та, що Бог прийде до 2000 року, але краще буде, коли Бог прийде пізніше, тому що більшість людей не розуміють те, що від Бога передається святе в пророцтвах УПА, і, власне, треба молитись за них, щоб вони просвітилися, зрозуміли те,
І вже тоді Бог прийде, як це стало відомо, в 2000 році була з'ява Олекси Довбуша, знову ж таки родича мого, у день свого 300-річчя він явився з сонця і передав, значить, що Україна буде головна Божа держава, по всім світі стане України з Богом слава, але перед тим Антихрист Путін проклятий буде на нас наступати, спробує захопити Україну, поновити імперію зла, піти на Європу із китайцями і іншими потворами, значить, сатани. Але в той час, власне, не зробив сонце небо храмів з Олексою Довбушем, з Тарасом Шевченком, з Богом, Божою ненькою, вернуться славні наші герої. І саме з України, з Галичини почнуться неймовірні бої, власне, проти тої банди злої, яка захоче погубити людство перед тим, і погубити не тільки тіла людські, але й душі, зробивши так, що вони більше вірили не Ісусу Христу синьоокому русому, про якого, до речі, перший світі, я сказав, пояснення в інтернеті дав, чому Ісус синьоокий русий, чому в нього рани на долонях, як стигматиків божих правдивих, серед яких стигми були і в Степана Навроцького, які з'являлися у четвер, у нього і за три дні великим божим чудом взагалі щезали, заживали. А в той час, коли з'являлись на ньому рани, то тільки через нього говорив славний Тарас Шевченко і інші наші герої. Сьогодні перше число, Божа Мати особливо благословила це пригадати, тому що саме 1 вересня 1939 року на Степані Навроцькому з'явилися стигми у час спочатку Другої Всесвітньої війни. Тоді, коли за тайним планом глобал-масон-сатанистів був напад на Польщу, незалежну державу, і, власне, з боку Німеччини гітлерівської, яка обрехала поляків, що нібито вони напали на їхню прикордонну заставу. Про це стаття буде в коментарі, стаття є, значить, пошуком на Гуглі, можете знайти і на моїй сторінці, на Фейсбук. Власне, горять свічі, які я вам показав за те, що ми згадуємо всіх тих, які загинули в тій найстрашнішій війні в минулому столітті, власне, яку за тайним планом глобал-сатанистів, я казав, після підписання тайного пакту, договору Молотова і з боку СССР, і Рібентропа з боку Німеччини, міністрів закордонних справ, значить, виродки із безбожних родів писатих, пархатих, значить, Джугашвілі, що значить буквально син жида, Юзик Йосип Сталін, який взяв собі псевдонім, і Адя, значить, Адольф Шекель-Грубер, що означає грошолюбний, відомий під псевдонімом партійним Гітлер, почали ділити Польщу. Той напав 1 вересня, Сталін 17-го, нібито на визволення тих частин, які захопила нібито Польща, Білорусі, в Україні. І навіть забрав собі більшу частину. І тут почалися найстрашніші репресії. Почався той золотий так званий вересень, який став надзвичайно кривавий. Нагадаю вам я, що в тій ситуації і зараз є біда така, що саме ми чекаємо напад Антихриста до праздника жидівського Нового Года, який випадає цього року саме 18 вересня, до свята ікони «Неопалима копина», яка за Божим благословенням є отака у мене вдома, в моєму святому кутку, де я як капелан, священник, службу Божу провожу, де постійно є святе причастя у чаші Божій, яка обороняє не тільки мене,
і мою малу і велику родину, нашу країну, світ Божий. Так як те причастя, що Божа Мати благословила мене першим сказати, нагадаю вам, перед тими всіма подіями, паніки за коронавірусу, біля Христа, власне, Кобзаря, Івано-Франківську, на початку весни я вам сказав про те, як робити святе причастя, і що в цьому нема гріха, і споживати його щодня, слухаючи радіодзвони, службу Божу, чи радіо Воскресіння, радіо Марія, дивлячись, можливо, по інтернеті, тому що буде ще така біда, що зараз вже є інформація, що восени буде ще більша смертність від коронавірусу, який зараз в 10 разів став більш смертоносний, ніж той, що був навесні. Про це подивіться відео на моїй сторінці на Фейсбуці нашого почесного другого УПА Сергія Гули. Адвоката, з відео якого, значить, в багатьох фільмах даю інформацію я, щоб ви дивилися відео Остапа Стахіва, відео Кирила Стримоусова, і за них в ім'я Пресвятої Трійці особливо молились, тому що це сказала Божа Мати Свята. Молимось ми за всіх людей Божих, окремо за священників, які нам помогли, поможуть, які вірять пророцтво УПА і ще повірять, а особливо за священників УГКЦ Православної Церкви України і мирян цих конфесій, тому що на них особливо Боже призначення, особливо тих, що живуть в Галичині, пропагувати слова від Бога, слова, передані мною у багатьох фільмах, більшість яких в минулому році 7 тисяч відео моїх були ліквідовані, в тому числі понад 500 відео цього серіалу, власне, «Поклик Христа і УПА», з яких, власне, тільки десь близько 10 поновив я, і вже з того часу щодня, як і перед тим, виходить відео моє, старайтесь його множити, дякую тим, хто плюсує відео моє, стає підписником нашого каналу, і особлива подяка, дорогі мої, меру нашого міста і тим депутатам і патріотам, які підтримали його позицію, що ми проти так званої червоної карантинної зони задебілів в нашому місті. Власне, і це позиція Української головної визнаної ради, тому на фоні стягу Версеню жовтого є мій допис на Фейсбуці за це. Водночас, прочитайте, дорогі мої, що дуже сумно мені, що в цьому дні у нас в Франківську не лунають перші дзвоники, не зійшлися діти на молитву до школи. Як це з 90-го року, я як депутат добився і голова Івано-Франківського руху з іншими патріотами, священниками, щоб це було в нас. І віримо ми, що все так не буде. Молимось, власне, поминаючи наших героїв, молимось за тих, які живі, і